Життя людини, воно знаходиться між двома великими тайнами. Тайною нашої появи і тайною зникнення. Народження і смерть огороджують нас від тайни нескінченності. Одне і друге пов'язане з короткими фізичними стражданнями. Дитині так само важко під час появи на світ, як і матері. Але перший біль, як і перша битва, краще, ніж останній. Підростає хлопчик. Підлітковому віці говорить на зриві: «Так нечесно, двоє на одного!» Розум його ще не в змозі знати, що так на цьому світі буде завжди. Каштанове листя повільно, що хвилини, що секунди лягає на плити пам'яті. Пам'яті молодим нашим землякам, котрі останню мить свого життя зустріли на далекій чужині. Вони ніби чекають на чергову зустріч з Петром Григоровичем. «Чому ви тут буваєте? Що робите?» – запитали ми його. Кремезної статури чолов'яга, тихо і сором'язливо, з дитячою безпосередністю відповів: «А хто ж, як не я?» Набравши глибоко в легені повітря, продовжив: «На далекій землі, може, й за моїми побратимами хтось догляне?» Коли ми попросили розповісти про себе, про своїх друзів, він на секунду замислився і промовив: «Приходьте до мене додому, я вас почастую смачною гарбузовою кашею, може, й щось розповім». Раптом зникла дитяча безпосередність, і в здоровезній долоні хруснула стеблина віника. Чоловік продовжив роботу, і сам Бог знає, що коїлось у нього на душі в цю мить. Він зустрів нас словами: «Такої каші, яку я приготую вам сьогодні, ви не коштували ніколи». Нарізаючи шматочки гарбуза, Петро непомітно поринув у спогади. Про роботу в колгоспі, де вмів робити все, про серйозного, вимогливого, доброго батька та про меншого брата, такого ж салапутного в дитинстві, як і Петро, про мотоцикл, на якому їздив до дівчат, та про маму, яка часто сварила хлопців за те, що рвали вишні без дозволу, та й знов про кашу. А потім знов про маму, її очі, котрі запам'ятались в сльозах під час проводів в армію, і про те, як через кілька місяців серед ночі до казарми завітав полковник. Підняли Петра. Чи готовий виконати завдання батьківщини далеко за її межами? Про прохання відправити матері фотографії, бо йокнуло серце, щось тривожне в нього було, можливо, не побачив більше ненько. А
А потім знову про гарбузову кашу та про молоко в пакеті, пожалівши, що не парне, не від домашньої корови, як це було в дитинстві. Але усміхнувся і промовив: та з цього молока теж буде добра каша. А потім про зустріч з Андроповим. Знайомство з такими ж міцними за статурою хлопцями, новими товаришами. І про трюми без сонячного світла. І про перший спецназ підрозділу А. Про друзів, які гинули на очах, яких не завжди вдавалося винести з поля бою та поховати. Адже з 300 хлопців повернулись на батьківщину всього четверо. На мить змовк, повернув увагу до каші зі словами: «Ой, хоч би не підгоріла каша, хлопці, я пішов, помішаю». А потім розповідав про зустріч з Гамаль Абдельнасером, про те, як частував його запеченою в глині куркою, засмаженою за допомогою паяльної лампи. «Командир, каже, що це ти говориш, придіс, зажужувай сюди. Перед нами ж, каже, президент Об'єднаної Арабської Республіки Єгипет Абдельнасер. Так я, що ж тут, дивіться, це стукніть, кажу, по цій курці, та й побачите. Коли її стукнули по цій чорній глині, вона розпалася, і туди пішов духмяний такий запах з рисом. Всі ці кури з'їли, сказали, навіть кісточки обсосали, сказали, хто ж це так готовить таких кур? Хіба ж йому у розвідці, будь йому поваром треба бути, а він у розвідці, тягає ці хлопці по всій пустині». І про найголовніше, як хотілося поїсти гарбузової каші з глечика, з маминих рук. Запах і смак так нагадували батьківщину. І тут очі Петра радісно засіяли. «Хлопці, каша готова!» Яка це була надзвичайно смачна каша. І тут ми відчули душу цього чоловіка, його біль, тривоги, внутрішній стан. Ми зрозуміли, якою буде наша стрічка. Було в нас запитання, хто хоче саме таке, що йому до вподоби. Мене спитав командир: «Григорович, ти хочеш що?» Я кажу: «Хочу хоч на 5 хвилин побачити матір». А він каже: «Можемо героя дати тобі, а матір побачиш пізніше». Яке б керівництво не було, оглядками назад не треба дивитися. Треба все знати, як воно було. І забувати таке не потрібно. І зсилатися на те, що одні були такі, правителі, другі такі теж не можна. Хто править, а саме найлучше править людини серця. І виконуючи обов'язок, ніхто ніколи не задумувався над тим питанням. Важко матері, коли син загине під наркоманство. Важко матері, як загине з алкоголізму. Важко матері, якщо попаде в аварію, все важко. І в Чорнобилі люди були, виконували обов'язок, інтернаціоналісти. Просто про цих людей треба знати, не забувати, не віддавати їм дань. Одну лише тільки дань, що їх народила мати. Кожному хочеться прийти додому живим. Але не всім це попадає. Мужчина не годиться плакати, сльози сануть очути. Як вода розліжу, збіжати і все. Ну, прийде друга вода. Друге покоління. Якщо ми не зможемо себе захистити, на далеких рубежах, у ближніх рубежах нам буде дуже важко. Мир тяжко зберегти на нинішній час. То й хочеться сказати,
щоб його берегли з молоду на той час, коли твій вік їсть. І не забутися, що в тебе будуть онуки, а в онуків ще будуть онуки. І щоб про ці війни менше знали люди, щоб їхали туди туристами за границю, настоящими, щоб подивилися, а не під видом туристів їхати захищати другу державу. Я в цьому ніколи не сказав би, щоб я туди не пішов. Ніхто нас не просив підписуватися чи добровольцем іти. Ми йшли, тому що у нас обов'язок. Саме головне я хочу вам сказати, шановні, людина народжується не для того, щоб помирати. Людина народжується, щоб працювати. Так же і виконує військовий обов'язок. Це праця, велика праця. Тому що, якщо праця війни, вона не потрібна не для сім'ї, не для держави, але коли це потрібно, вона виконується з честю. Батько любив пісню, брат любив про журавлів. Летить по небу клин усталий, летить він на ісході дня. Є промежуток малий, мабуть, місце для мене. Настане день із журавлінної стає, я попливу в такой же сизой мгле, из-под небес по птичьи окликая всех вас, кого оставил на земле. Це улюблена пісня Петра. Цю пісню любив батько, який пройшов дорогами двох воїн. Любив і брат, учасник В'єтнамської війни. Такі різні часи і війни, а долі батьків і синів такі схожі. Скільки їх лежить в далеких краях. І тільки журавлі кликочуть високо в небі і несуть до них запах рідної землі. А превратились в белых журавлей.